Доброго вечора, шановні гості. Ми продовжимо процес і сьогодні трошки розкажемо вам про біографію, життєвий шлях видатного класика чеченської літератури Магомеда Омаєвича Мамакаєва. Ми зможемо почути деякі його вірші, а також ознайомитися із змістом найвідомішого його твору прозового, який називається «Брек Зелімхан». Отже, перед тим, як почати розповідь, власне, про самого Магомеда Мамакаєва, я декілька слів скажу про чеченську літературу в цілому, тому що не всі присутні бували на наших інших заходах і могли це чути. Вона в цілому мало відома широкому загалу і особливо в Україні. Хоча дуже багато творів вони заслуговують на увагу, є цікавими і не тільки для чеченців, не тільки для кавказців, а взагалі мають таке загальнолюдське значення. І чеченська література, так само як і культура, архітектура, вони є своєрідним феноменом загальнолюдської культури. І колись один австрійський дослідник, я його часто згадую на наших заходах, Бруно Плечке, він потрапив до лав австро-угорської ще армії. Під час Першої світової війни опинився в полоні. Потім він потрапив на територію Чечні і захопився дослідженням чеченської архітектури, фольклору, етнографії. І 10 років він там пробув, хоча міг спокійно повернутися на батьківщину. Тобто така невеличка територія, здавалось би, близько 17 тисяч квадратних кілометрів. Це набагато менше Київської області навіть за площею. 10 років людина вивчала. І потім він, коли повернувся, написав велику книжку під назвою «Чеченці», де зібрав дуже унікальний матеріал про етнографію і культуру цього народу. То там він вжив такий вислів, який стосувався чеченської архітектури: єдність замкнена сама в собі. І, власне, ці слова можна застосувати і по відношенню до літератури чеченської, оскільки вона дійсно є досить гармонійним явищем, має певні традиції, є досить цікавою, але вона мало вивчена і мало відома людям за межами самої Чечні. І навіть, на жаль, можемо констатувати такий факт, що самі чеченці не досить добре знають власну художню літературу. На жаль, це теж має місце. Писемна чеченська література, вона також має давні традиції. Хоча в радянські часи в різних енциклопедіях писали, що тільки з приходом комунізму з'явилися чеченські письменники, якісь тексти цією мовою. Насправді історія вже давно довела, що це не так, це була облудна комуністична пропаганда. І насправді, якщо ми не будемо звертатися до петрогліфів і спроб створення чеченської писемності на основі грузинської графіки, то можемо констатувати, що в 17 сторіччі вже точно існували тексти, написані чеченською мовою з використанням арабської графіки. І ця традиція продовжувалася, деякі з них вони збереглися до наших днів, деякі є перекладеними на інші мови. Також у 19 сторіччі чеченці, і не тільки чеченці, почали робити спроби створення алфавіту для чеченської мови на основі кириличної графіки. В цьому контексті варто згадати барона Усларя, і, можливо, нам вдасться наступного року навіть перевидати одну з його книжок, яка в нас є в електронному вигляді. В ті ж часи з'явилися і поети чеченські, такі як Гайсумов, Сугаїпов та деякі інші. Було створено багато віршів філософсько-релігійного напрямку. І вже в 20 сторіччі, коли на Північному Кавказі утвердилась радянська влада, чеченська література почала розвиватися в контексті загальносоюзного спрямування. Тобто доводилося людям оспівувати комунізм, його вождів, але, незважаючи на це,
20-ті роки. Це був період, коли багато чеченських поетів і письменників змогли написати дійсно вартісні якісь твори, які і зараз викликають певне зацікавлення. Також доля самого Магомеда Амайовича Мамакаєва, вона є яскравим свідченням усіх цих процесів, тому що народився він 16 грудня 1910 року, і саме тому сьогодні ми зібрались тут. Хоча з точки зору організації процесу, можливо, було б зручніше зібратися у вихідний день, але оскільки ювілей випадає саме на сьогоднішній день, ми вирішили дотримати саме цієї дати. Помер він 2 серпня 1973 року. Тобто бачимо, що він прожив не таке довге життя, але саме на роки його дитинства припала Перша світова війна, революція, різні конфлікти на території Північного Кавказу, потім часи панування радянського тоталітаризму, сталінізм, депортація чеченського народу. Пережив він і різні репресії, зазнав різних утисків, потім уже дожив до часів Хрущовської відлиги, життя його стало дещо кращим. Але травми, яких він зазнав протягом років свого життя, вони далися в знаки. І, в принципі, 63 роки – це не такий великий вік. Можемо сказати, що він помер у розквіті своїх творчих сил. Отже, ким він був і що він робив? Це, безперечно, класик чеченської літератури. І з цим ніхто не може сперечатися. Також він був науковцем-істориком та дослідником чеченського фольклору. Народився в селі Ачхой-Мартан у селянській родині. Роки навчання майбутнього літератора та його подальшої творчості, власне, припали на добу радянського тоталітаризму, що трагічним чином відбилося на його долі. Він закінчив комуністичний університет трударів Сходу та вищі літературні курси у Москві. Цей комуністичний університет трударів Сходу – це офіційна назва, так тоді називався цей навчальний заклад. Мета його створення полягала в тому, щоб людей переважно з мусульманських регіонів, тобто Середньої Азії, Північного Кавказу, централізовано збирати в Москві і обробляти їхню свідомість радянською пропагандою, здійснювати різну індоктринацію саме в такому напрямку. Але оскільки це люди були, багато хто з них це були талановиті люди, вони все-таки могли критично сприймати довколишню дійсність і далеко не завжди підлягали такій індоктринації, а часто навіть виступали проти неї. Власне, Магомед Мамакаєв, він в процесі свого творчого розвитку добре усвідомив, що таке радянська дійсність і що таке комунізм. Але доля його в цьому відношенні була трагічною. З молоду його залучили до партійної діяльності на різних посадах. У 1931 році він також працював заступником редактора газети «Грознінський робочий», це російськомовна газета була така. У 1930-1934, тобто бачимо, що він був дуже молодий тоді, він обіймав посаду директора Чеченського науково-дослідного інституту мови. То бачимо, що у віці всього лише 20-24 років юнак, по суті, стає директором Інституту мови. Це свідчить про те, що він дійсно дуже добре володів рідною чеченською мовою, яка є багатою, і словниковий запас її теж досить багатий. От, він володів нею досконало і очолив навіть такий науково-дослідний інститут мови. Там ще були відділи літератури та історії. З 1930 до 1937 Мамакаєв обирався неодноразово депутатом
до Верховної Ради Чечено-Інгуської Автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Так тоді офіційно називалася ця територія. І нагадаю, що в ті часи Чечня та Інгушетія, вони були поєднані в межах одного автономного утвору, який носив таку назву. Однак уже в 1937 році письменника кинули до в'язниці міста Грозний. Він був ув'язнений. Ми знаємо, що це якраз часи розгулу сталінських репресій. Відповідно, незважаючи на те, що в багатьох своїх віршах він оспівував комунізм, він опинився у в'язниці. Потім його випустили, і через деякий час, уже в 1940 році, його знову заарештували в Елісті. Еліста – це столиця Калмикії, сусідньої автономної республіки. І до 1956 року він перебував у таборах Сибіру. Тобто бачимо, скільки років поет пробув в таких нелюдських умовах. І перебував він конкретно в такому місці, як Ігарка. І це досить складні погодні кліматичні умови. І він там не просто перебував, а змушений був працювати, як і інші в'язні. Там він остаточно переосмислив сутність процесів, які відбувалися. Так, остаточно осмислив сутність процесів, які відбувалися, і почав вже набагато критичніше сприймати довколишню дійсність. Він остаточно позбавився комуністичних ілюзій і добре зрозумів, що таке тоталітарна система. У 1960-му, в часи Хрущовської відлиги, Мамакаєв зміг стати редактором чеченського літературного альманаху «Орга», і там зміг розвинути свою творчість ще більше. Перші його твори були надруковані в 1926 році. Перша збірка його віршів «Ластівка» вийшла друком у 1931-му. Тобто, бачимо, народився він в 1910-му, а перші вірші опублікував у 1926-му. Тобто, фактично, юнаком, 16 років. Магомед Мамакаєв в цілому написав велику кількість віршів. І хоча, як я вже сказав, серед них є такі, котрі вихваляють комунізм та його кривавих головачів на кшталт Леніна, не вони увічнили ім'я поета, а глибокодумна і прониклива лірика, яка беззаперечно збагатила скарбницю чеченської літератури. Тут ми можемо провести порівняння із відомим українським поетом Павлом Тичиною, який так само змушений був у своїх творах вихваляти комунізм, але зараз вони нікому, за винятком істориків літератури, не потрібні. А от його лірика, філософські твори, поема «Сковорода» і інше, це збереглося. І саме завдяки цим віршам його ім'я не пішло в забуття. Також слід зазначити, що після звільнення з-під арешту творчість Мамакаєва набула глибшого звучання. Наприклад, був написаний такий вірш «З'явився на світ цей я не в Сибіру». Там уже ми можемо побачити жорстку критику радянського ладу. Окрім віршів, Магомед Мамакаєв писав і прозові твори. Найкращим з них є чудовий історичний роман «Абрек Зелімхан». 1968 роком датується він, про славетного чеченського народного месника Абрека Зелімхана Харачоєвського. Але про нього я не буду нічого розповідати, бо цьому присвячена окрема доповідь. Його перу належать і наукові розвідки, найвідомішою з яких є книга «Чеченський тейп» у період його розкладання.
Але варто зазначити, що наукова цінність цих праць є дуже обмеженою, оскільки писалися вони в умовах радянського тоталітаризму, і автор не міг заглиблюватися у досліджуванні теми, використовуючи об'єктивні методи. Він був змушений це робити, спираючись на облудну марксистську ідеологію. Саме тому багато аспектів залишились поза його увагою, а багато з того, що написано в цій та інших працях, воно не витримало критики вже в наш час. Проте деякі окремі аспекти розвитку історії чеченського суспільства, вони все-таки мають певне значення. І історики, які вивчають Чечню, чеченський народ, вони обов'язково читають, зокрема, і цю книжку. Я особисто теж її читав, вона є в бібліотеці в чеченській діаспорі. Похований Магомед Мамакаєв на цвинтарі Айсет Кешнаш у рідному селі Ачхой-Мартан. В 2013 році в приміщенні місцевої школи було відкрито літературно-меморіальний музей Магомеда Мамакаєва. Наразі це єдиний із нам відомих музеїв, які присвячені цьому письменнику. Його твори перекладалися різними мовами, зокрема і українською, і деякі вірші в українських перекладах вміщені у цій збірці, яка буде потім подарована. А писав він тільки чеченською чи російською? Російською практично не писав. От, ці переклади зробив Микола Василенко, які тут уміщені. Також його твори перекладалися турецькою, арабською, французькою, російською та деякими іншими мовами. Сулман Аюбович вже процитував рядки із передмови до книжки «І каміння говорить». І там було сказано, що найвище звання для Мамакаєва – це бути поетом свого народу. І він писав свої вірші, прагнучи, щоб вони виявилися корисними, не просто, щоб їх почитали і відклали, щоб вони спонукали людей до якихось конкретних дій та вчинків. В цілому, зараз уже віддалившись від часів його смерті, можемо стверджувати, що найкраще його твори досягнули зазначеної мети. Ну, для того, щоб ви могли трошки більше ознайомитися, я зачитаю декілька коротеньких віршів, потім ми послухаємо ще більше його творів. Ну, наприклад, Магомед Мамакаєв, він вдався до таких філософських порівнянь, до такої своєрідної лірики і написав цілу низку невеличких віршів. Навіть деякі з них – це чотири вірші, і в них розвинув досить цікаві думки. Тут коментарі не потрібні, декілька з них я зараз зачитаю. «Жизнь тропа средь гор, она петляет, пропасти грозят нам каждый миг, и порой с обрыва нас толкает прямо в пропасть собственный язык. Не учат нас чужие назидания, и в рытве на исхоженных дорог мы падаем, как те, кто падал ранее, чей горький опыт нас не остерег. И ты, несчастью вопреки, мечтать о счастье властен, но не протягивай руки, мой друг, к чужому счастью. Смерть, быть может, не страшна, но в предсмертный час думать о душе она заставляет нас. Прекрасна жизнь, прекрасно в мире жить, кто добровольно в гроб себя уложит. Из кубка жизни каждый хочет пить, никто напиться до конца не может. Но я такую жизнь готов воспеть, которая принадлежит отчизне. Бывает так, что надо умереть, чтобы в мертвецах не числиться при жизни». Оці рядки, вони особливо актуальні в наш час, коли відбуваються відомі всім події в Україні. Дякую за увагу. Дякую.